Наркоманія в Україні вже майже епідемія, шириться надзвичайно високими темпами. За кількістю тільки офіційно зареєстрованих хворих ми на другому місці серед усіх країн СНД. Така статистика. Реальна ж ситуація, кажуть експерти, може бути ще страшнішою. Ті, хто сьогодні намагається здолати власну залежність, вимагають декриміналізувати статті за зберігання наркотиків. Адже, на їхню думку, треба боротись з тими, хто продає дурман, а не з тими, хто хоче позбутись залежності. Чи допоможе це вирішити проблему, досліджувала тему Валентина Доброта. Неприродно великі зап'ястя – істинна ознака колишнього ін'єкційного наркомана. У нього стаж 18 років на голці. Трофічні язви, ноги не ходять, руки гниють, все гниє. Люди потихеньку вмирають. Знаєте, так за останні роки мені прийшлось бути на похороні, я не знаю, з десятка людей, яких я знав. Анатолій зміг позбутися наркозалежності вже 8 років, як у нього розв'язані руки. У цих людей демонстративно зв'язані. Деякі з них і далі вживають наркотики, перейшли на метадон за програмою замісної терапії. Їхня головна вимога – дозволити безкарно зберігати дози значно більші, ніж можна зараз. Якщо ми кажемо про героїн чи ацетильований опій, це має бути розміри або від півграму мінімум і до 2 грамів максимум. 1 грам героїну – це 5 доз. У Європі безкарно дозволяють зберігати приблизно ж стільки. На їхню думку, скасувавши кримінальну відповідальність для власного вжитку, правоохоронці розв'яжуть руки для боротьби з наркодилерами, а не простими наркоманами. Ті, хто продають, до речі, вони продають таким же наркозалежним, як вони, здебільшого. Ті, хто вживають і продають, дрібна частина наркобізнесу. З одного боку, справді наркозалежні – це чи не найбільша когорта поміж засуджених. Лише за рік до в'язниць потрапили 13 тисяч за зберігання понаднормових доз. З іншого, основна маса квартирних крадіжок та пограбувань на вулицях – теж справа наркоманів. Ми ще не готові до того, щоб людина, в якої є 0,5 кілограма марихуани або макової соломи, вона не буде підпадати під відповідальність. Тому на сьогоднішній день йде паралельно 2 процеси. Перше, виписується та частина, яка буде стосуватися, що таке кримінальний проступок. І друге, опрацьовуються ті величини, з якої буде наступати кримінальна відповідальність. Кількість наркозалежних навіть за офіційною статистикою зростає. Одні вживають із цікавості, дітей забезпечених батьків підсаджують свідомо. Анатолій, який кілька років боровся з наркозалежністю, не впевнений, що з декриміналізацією споживачів наркомани позбудуться залежності. Таким способом не можна позбавитись від наркоманії. Коли людина міняється всередині, міняються її цінності, погляди на життя. От тоді їй це становиться непотрібним. Валентина Доброта, Андрій Білоножко. Новини 2+2.